Поліція оголосила про свою позицію під час ковідної амністії. Кого вона стосуватиметься? Що, власне, таке ковідна амністія і чи звільняється від відповідальності особи, які не користувалися підробленими сертифікатами про вакцинацію? Про все це розповімо більш детально. Вже третій тиждень поспіль в Україні щодня фіксують понад 20 тисяч нових випадків ураження коронавірусом. За кількістю смертей від цієї хвороби наша країна на третьому місці у світі. Що об'єднує сьогодні 93% захворілих на ковід в Україні? Всі вони не вакциновані. У скільки разів, згідно досліджень, вакцинація зменшує ризик смерті від дельта-штаму коронавірусу? В 11. Що об'єднувала вчора більшість померлих від ковіду в Україні? Всі вони були не вакциновані. Цього тижня Європейська Рада виключила нашу країну з переліку держав, громадянам якої можна без обмежень подорожувати до ЄС. В Україні залишилося лише кілька областей, які досі не потрапили до червоної зони. Там, згідно з постановою Кабміну 1236, встановлено суттєві обмеження для невакцинованих громадян. Противники щеплення, незважаючи на жахливу статистику захворюваності, нарікають на незаконні, на їхню думку, утиски. Порушуються конституційні права людей. І зараз нам треба стояти наші конституційні права. Якщо ми не відстоїмо, нам завтра можуть поміняти Конституцію України, нам сказати, щоб ми на голові ходили, щоб ми не тільки вакцинувалися, а щоб ми собі тут бірки ставили. Зокрема, так звані антивакцинатори апелюють статтями Конституції та ще кількох законів. В законі України про поліцію відсутні такі повноваження. Поліція не має права приймати. Бо це перевищення службових повноважень поліцейських. Здоров'я людини, його карта стоять. Неконфіденційна інформація. Ж тому, аби уникнути маніпуляції з законом, голова Нацполіції зібрав брифінг та детально пояснив усі нюанси щодо карантинних обмежень і так званої ковідної амністії. Отже, обмеження встановлені постановою Кабміну, а підзаконні акти цього виконавчого органу, згідно з 117 статтею Конституції, є обов'язковими для виконання. Постановою номер 1236 поліцейських уповноважено проводити вибіркові перевірки документів, які підтверджують ковід-безпечність. До цієї категорії належать, зокрема, сертифікати про вакцинацію. Важливо, що документи про вакцинацію не відображають стан здоров'я людини. Йдеться лише про факт отримання чи не отримання щеплення, тому при щитуванні даних жодної інформації про стан здоров'я особи поліцейські не отримують. Під час перевірок саме групами, рейдовими групами, виявлено 400 фактів відсутності ковід-документів. Ми за два тижні практично провели 42 тисячі вибіркових перевірок. Вже склали ми 287 адмінпротоколів і складали адмінпротоколи саме на пасажирів, на наших громадян, які знаходились без ковідних сертифікатів в цих автобусах. Із фальшивими сертифікатами тільки цього тижня в аеропортах Бориспіль та Київ піймали більше півсотні українських громадян. Натомість на виготовленні липових документів про вакцинацію спіймали лікарку та медсестру в Одесі. Допомагав жінкам знайомий, який виконував роль посередника між ними та клієнтами. За 2000 гривень клієнтів вносили у базу даних як щеплених. Сертифікат згодом можна було сформувати в додатку «Дія» або отримати безпосередньо посередника. На підставі вказаних документів зацікавлені особи отримують сертифікати вакцинації COVID-19. На Прикарпатті цього тижня на гарячому спіймали двох зловмисників. Викладачі одного з навчальних закладів, аби уникнути відсторонення від роботи, придбали підроблені свідоцтва про вакцинацію. При перевірці цих документів виявилося, що дані про щеплення цих осіб в електронній системі відсутні, а всі печатки фальшиві. А в Івано-Франківську за внесення неправдивих даних щодо вакцинації керівництво медзакладу заробляло 2,5 тисячі гривень з людини. Ми викрили спільно Службу безпеки України заступника директора комунальної лікарні, яка теж без щеплення виписувала, вносила в реєстр дані про проведення вакцинації наших громадян відповідно з внесенням до дії і видачу ковідного сертифікату.
Крім того, почастішали випадки звернення громадян, які після фейкового внесення своїх даних у електронну систему вирішили вакцинуватися. Міністерство охорони здоров'я запропонувало створити таку можливість. Процедура передбачає своєрідну явку з повинною. Людина з підробленим сертифікатом приходить до свого сімейного лікаря, відомості про псевдовакцинацію видаляють із системи, пацієнт отримує щеплення, проте його дані медпрацівник передає до Національної поліції. Ті особи, які замовили собі і купили сертифікат, або його, але його не використали, вони не притягуються до відповідальності. Ті ж особи, які його виготовляли або використовували, вони несуть відповідальність на сьогоднішній день перед законом. Однак для реалізації ковідної амністії потрібні зміни у законодавстві, а це не один місяць роботи над створенням та прийняттям законопроекту в парламенті.